не дожив до дня народження 3 дні. В Хмельницькому попрощалися з військовослужбовцем. В Хмельницькому училищі навчатимуть новій професії, яка стала актуальною через відключення електроенергії. Звикнути жити з протезом. Історія військового психолога, який втратив зір та ногу на фронті. Попрощатися з 36-річним воїном Дмитром Заморокою прийшли його близькі та рідні. Василь Коваль каже, знав Дмитра з дитинства. Я був кумом, однокласником його. Ми з ним дружили з дитинства, сиділи за одною партою. Веселий був, задорний, душа компанії була. Пішов захищати нашу країну. Останнє, говорить Василь Коваль, спілкувався із Дмитром за 3 дні до його загибелі. Ми з ним зізванювалися, він казав, що він стояв на нашому напрямку, бо я також воював. Ми були на Херсонщині, то вони стояли там неподалік від нас, а потім їх перекинули, каже, вже на Бахмутський напрямок. Здоровий, здоровий, все добре, машина їде. Посада водій, він солдат, він срочної служби не служив, він інвалід 3-ї групи був. Але прийшла повістка, і він пішов. Останній бій Дмитро Заморока прийняв поблизу Авдіївки, говорить Василь Коваль. Авдіївка, Бахмутський напрямок. Вийшли працювати на роботу і артою накрили, як кажуть брат, бо брат з ним разом в одній частині служить. Василь Коваль каже, у найближчих планах у Дмитра було одруження. Своїй сім'ї не склав, якраз от мав одружуватись, мав дівчинку собі, але так і не встиг одружитись. Мав дуже велику мрію скласти сім'ю, народити дітей. За словами Василя Коваля, у Дмитра залишилася мати і брат. До 37 років воїн дожив 3 дні. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Наслідки російського удару ліквідували в Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це розповів його директор Олег Погорілець. За його словами, матеріали для ремонту пошкоджень надавали благодійники. Вартість збитків, завданих ударом, сягає близько 1 мільйон гривень. У першу чергу це дах на лицарській вежі, який дійсно вибуховою хвилею був підірваний. Шибки, скло, замки, двері – все це ми вже відремонтували, поставили на свої місця. Завдяки нашим друзям, завдяки волонтерам, завдяки благодійним фондам і Західноукраїнській спілці музеїв нам вдалося на сьогоднішній день повністю ліквідувати наслідки цього вибуху. Ніхто нам не давав коштів, тільки будівельні матеріали, які нам були потрібні. Пиломатеріали, тому що дошки, рейки потрібно було робити. Ну і самі замки, які були вирвані в дверях, зрозуміло, це теж зараз коштує. Ну і шурупи, саморізи, скло – це теж зараз дефіцитний товар. Ну там плівка ще йде різного характеру. Нагадаю, ніч на 19 серпня Росія вчергове атакувала Хмельниччину. Тоді, зокрема, вибуховою хвилею пошкодило Державний історико-культурний заповідник. З сонячних панелей йде на інвертор, з інвертора вже до споживачів. Ростислав Дворецький показує, як працює сонячна електростанція. Таку встановили у жовтні у вищому професійному училищі номер 25, де хлопець навчається за напрямком електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ростислав каже, на прикладі цього обладнання ознайомлюється зі сонячною енергетикою. Ми не вчили цього всього, і це для нас є новим чимось. Планують започаткувати нову професію у вищому професійному училищі номер 25. Готуватимуть фахівців зі встановлення сонячних електростанцій. Про це розповіла директорка училища Олена Загіка. Потрібне обладнання отримали в межах проєкту «Сонячна енергетика» як складова освітнього процесу. Нова професія буде започаткований набір з наступного навчального року. Професія має відповідати класифікатору і відповідній кваліфікаційній характеристиці – це буде монтажник сонячних електростанцій. Такий проєкт для училища розробляли фахівці громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер», розповідає голова правління Степан Кушнір. Гроші на комплектуючі, а це близько 170 тисяч гривень, виділила громадська організація «Екодія». Встановлювали електростанцію викладачі та учні училища. В рамках проєкту ми забезпечуємо сонячну станцію, яка складається з 3,5 кВт сонячних панель, на 5 кВт інвертор,
4,8 кВт – це потужність, ємність акумуляторних батарей, супутні різні матеріали. Сонячні модулі розташовані на даху. У приміщенні встановили, зокрема, сонячний контролер та акумуляторні батареї, розповідає майстер виробничого навчання Микола Микитчак. В них накопичується надлишок електроенергії, яку споживають, коли хмарний день чи немає мережі. Коли сонце світить на сонячні модулі, в нас вони виробляють електроенергію постійного струму. Він подається у нас на сонячний контролер. Контролер слідкує за тим, скільки ми споживаємо електроенергії. Якщо її нас не вистачає від фотомодулів, він підбирає автоматично з мережі. Цього місяця, за словами Степана Кушніра, в училищі також організують безкоштовний навчальний курс зі встановлення сонячних станцій. 18 листопада до 12 листопада ми приймаємо заявки, тобто анкета розміщена на Facebook-сторінці нашої організації. Ми відберемо 20 учасників, які пройдуть цей курс і зрозуміють, як скласти цей конструктор під назвою «Сонячна станція». Три аудиторії та коридор забезпечує електрикою «Сонячна станція». За її роботою можна слідкувати у застосунку з телефона, розповідає Микола Микитчак. За його словами, виробила станція за місяць до 100 кВт-годин. Споживають у цих приміщеннях 130. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Олександр Дармороз, учасник АТО ООС. Після поранення втратив зір і ногу. Нині працює військовим психологом. Зараз вдома сам на дотик готує собі каву. За допомогою палиці йде до будинку, аби принести і продемонструвати два протези. Цей протез мені зробили буквально недавно в нашому хмельницькому протезному заводі. Зараз до нього треба звикнути, тому що до нового взуття, якщо воно гарно підходить, все одно треба звикнути, а до протезу тим паче. Протез ніколи не буде зручним. Найзручніше – це своя нога, і протез, він просто буде краще з ним, чим без нього, чим намилиться. Про свої перші відчуття після отриманого поранення Олександр згадує так. Я був 4 дні без свідомості, і прокинувся, я вже був без ноги, втратою зору. І спочатку я не міг сидіти, потім для мене було велике досягнення, коли я міг сісти. Коли перший раз, я до сих пір пам'ятаю, в 16-му році я став на одну ногу просто біля ліжка. В мене поплило все в очах, в мене все темно, як безодня, ніби падаєш. І це поступово такі рухи були, організм адаптовувався. Без певних тренувань, просто хотілося вставати, хотілося йти. Військовий говорить, ходити довелося вчитись наново, але тоді не вірив, що це вдасться. Коли перший раз я став на протези, це боліло, це було незручно, але коли ти йдеш без милиць, там були такі турнікети два, пірілка, і я по цих турнікетах пройшовся на протезі, на нозі, ну, це було щось ще, бо це була така ейфорія, така радість була, що я передати не можу. Олександр Дармороз демонструє свій біговий протез. Йому його виготовили під час лікування в Сполучених Штатах. Власник приватної майстерні зробив це для воїна безкоштовно. Вже силікон був з штирьом в кінці, і тут була замочок такий, він заходив, защолкувався. Був набагато зручніший за рахунок цієї дуги, яка амортизує. І під час бігу вона прогинається, і тоді аж досягається рівня нормального прибігови. А ходити в ньому не можеш, тому що він вищий і шкутильгаєш. Після отримання протезу Олександр став готуватися до марафону морської піхоти у США. Потрошки це було дуже важко. З перших пару хвилин це було нестерпно боляче бігти. Перший місяць тренувань, після пробіжок вночі фантомні болі. А коли от знімаєш протез вночі, не встиг заснути за перші там 10 хвилин, починає крутити. І ось біг якраз сприяв тому, що фантомні болі посилювалися. Проте загальне самопочуття, настрій був набагато кращий. Мені досить такої снаги додав Вадим Свириденко. Ми не один забіг з ним поряд бігли. Це людина, в якої 4 ампутації, немає 2 ніг і 2 рук. З протезом адаптовуєшся, незручність зранку вдягнути холодний силікон. Це так бадьорить, ніяка кава не збадьорить. А ходити вже нормально. Олександр каже, мріє замінити старий протез на новий, іноземний із силіконовою панчохою. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
В Антоніна Хмельницького району три працівниці з благоустрою прибирають на Алеї Слави. Збирають опале листя, вичищають клумби і замітають. Одна з них, Юліана Бруй, розповіла, приїхала сюди з Нікополя Дніпропетровської області через повномасштабне російське вторгнення. Там АЕС напроти нас, то нас б'ють кожен день, так що ми приїхали сюди, бо в підвалах не дуже там добре живеться. Із жовтня Юліана працює за програмою «Гроші за роботу», яка є частиною проєкту «Невідкладна допомога засобами до існування громадам, що постраждали внаслідок війни в Україні» благодійного фонду «Карітас Хмельницький», розповіла його менеджерка Марія Омелянчук. До наших бенефіціарів це зазвичай відносяться люди внутрішньопереміщені, які мають якісь особливості. Це може бути домогосподарство, очолюване жінкою. Це також люди, які мають хронічні захворювання, але вони не перешкоджають їм працювати. Ось, а також це люди із низьким рівнем доходу. Програма, зі слів Марії Омелянчук, розрахована на 3 місяці. Її учасники, таких в області зараз понад 500 в 7 громадах, працюють за договором і виконують суспільно корисні роботи. Заробітна плата нашого працівника, вона складає 5635 гривень. Це і мінімальна заробітна плата. Але та сума, яку ми перераховуємо на громаду, на кожну людину, це є 8540 гривень. І з цієї суми громада може повністю сплатити податки і людині чисто. Тими на руки виходить саме мінімальна заробітна плата. Ми надаємо інвентар, можемо забезпечити по запиту громади людей те, що їм необхідне для праці. Потреба в таких працівниках, каже перший заступник голови Антонінської селищної об'єднаної тергромади Юрій Кондратюк, є завжди. У громаді за програмою, з його слів, працюють 9 вимушених переселенців. Частина з них задіяні в роботі на садибі Потоцьких. Зокрема, ремонтують флігель, де наразі розміщені будинок культури і відділ освіти. Проводимо ремонтні роботи для того, щоб подальшому він функціонував, а не завалився. От оця стіна, вона вже практично наполовину була зруйнована, вже ми мали зайти внутр. А зараз ми його підмурували, штукатурочку зробимо. Один із працівників, Богдан Шнітков, за освітою будівельник. До Антонін, розповів, переїхав з Донеччини через війну. Приходимо, замішуємо цей раствор і починаємо кладку ложили, заливали, бетонували, стяжку робили. Така робота ж строїтель. Підвальне приміщення флігеля переробили під укриття, зберігши його архітектурну конструкцію. Воно вже відремонтовано десь на 90%, ну, може 80%, ну, приблизно так, плюс-мінус. Ну, залишилися ще такі, значить, косметику, от, і вже можемо приймати сюди людей. Завершити роботу в укритті, зі слів Юрія Кондратюка, хочуть за 2 тижні. Кількість робітників, учасників програми «Гроші за роботу», зі слів менеджерки проєкту, хочуть збільшити до 100. Планують додати кількість громад-учасниць. Окрім Хмельницької області, з її слів, така програма діє в Івано-Франківській, Львівській і Полтавській областях, тих, де було найбільше запитів із пошуку роботи. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.